Вілсон! Дякую, що приїхали. Дякую за запрошення, сер. Я мушу визнати, що до нового вас звикаю й досі. Сказали «чао вуса» або «чао вибори». Слухайте, Вілсон, ми з вами не завжди ладнали в минулому. Але я хочу перегорнути сторінку і зробити Капітана Америку офіційною військовою посадою. А якщо ми не дійдемо згоди стосовно політичної стратегії, тоді що буде? Працюйте зі мною, Сем. І ми поведемо світ у світле майбутнє. Ісайя! Сер, ваше найближче оточення під підозрою. Ви чи не здатні це побачити? Чи не хочете? А що, як це пастка? Баланс сил змінюється. Ти просто пішак. Хай ти і Капітан Америка, та ти не Стів Роджерс. Це точно. Я не він.